Це притулок для тварин із назвою «Добро». Тут знайшли прихисток 120 покинутих на призволяще собак. Попри багатообіцяльну назву, донедавна нічого доброго в притулку не було. Принаймні так запевняють волонтери громадської організації «Врятуй життя». Кажуть, орендар землі, на якій розміщено притулок, Олександр Мазурук свого часу зобов'язувався щороку будувати нові вольєри і дбати про тварин, але не виконав обіцянок. До слова, притулок для собак займає лише незначну частину орендованої площі. За словами активістів, на іншій частині території підприємець розводить собак породи алабай і спілкування з волонтерами уникає. Не вдалося зустрітися з паном Мазуруком і нашій знімальній групі, бо на телефонні дзвінки він не відповідав. З осені цього року ми прийняли рішення взяти під кураторство своє дубовський наш притулок «Добро». Практично все отримується за рахунок нашої організації. Так сталося, що ми не можемо добитися ні побудови нових будок, ні побудови нових вольєрів, ні опалення. Пічку нам повинен був організувати директор притулку. Вже 3 місяці він ніяк не може зробити, ми вже її самі зробили. Ми купили конвектор електричний, встановили в стерилізаційній кімнаті, щоб там можна було знаходитися, щоб там не була мінусова температура. Купили конвектор. Ми замовили дуже багато соломи. По його договорю він кожен рік мав здавати 1-2 вольєра. Но за 8 років побудовано тільки 4 вольєра. Собаки тут були напівголодні. А щоб прокормити її, це мінімум треба десь до 400 літрів каші. Пані Валентина в притулку «Добро» щодня доглядає за песиками, готує їжу та прибирає. Каже, кожна тварина тут має свою нелегку життєву історію. А соль ми привезли з Гріцівського лісничества, її викинули. Це домашня була собака, в неї онкозахворювання. Тупо взяли і викинули в лісі собаку. В неї вже друга операція. Поки не виражемо всі пухлини, стерилізації не буде. У притулку є сліпі тварини, прооперовані, понівечені під колесами автомобілів або ж просто ті, від кого відмовились хазяї. Та є серед жителів добра й щасливчики, такі як Марфа. Для тварини за допомогою німецької громадської організації вже знайшли нових власників. Вони ж забезпечили її лікування та вже чекають на Марфу у Німеччині. Ми зробимо їй всі прививки, все-все, і вона уїде. І ця сім'я, що вибрала Марфу, вже в нас забрала 2 чи 3 собаки. Вони присилають нам фотографії, ми не можемо нарадуватися цим фотографіям. Вони з ними подорожують кругом. Аби покращити умови, в яких живуть тварини, активісти звернулись до новообраної міської влади. Виявилось, в Хмельницькому є багато захисників прав тварин. Щоправда, між собою вони ніяк не можуть дійти згоди. Увага! Я пропоную мою пропозицію поставити і ставлю її на голосування. Одні хочуть, аби притулок став комунальним, інші переконані – в міському бюджеті не стане коштів, щоб утримувати таку кількість 4-лапих. Щоб притулок був все-таки комунальний притулок, міський притулок з, скажімо так, з певним штатом працівників, з посадою ветлікаря, можливо, з якоюсь охороною і так далі, і тому подібне. Така криза в країні, зараз війна, і я думаю, що просто комунальний притулок наше місто може і не потягнути. Наша організація буде не проти, якщо нам запропонується притулок взяти і утримувати самі. Єдине, в чому всі захисники прав тварин одностайні, аби нинішній орендар в подальшому не мав стосунку до притулку «Добро». До того ж, договір оренди з паном Мазуруком закінчується влітку наступного року. Розірвати в односторонньому порядку, нарешті за 8 років, безладу і хамського ставлення до громади і жорстокого ставлення до тварин, фактів було безліч. Ми навіть подавали в суд з Мазуруком, який практично повинен набратися сміливості, мужності і сказати: люди, я не можу це тягти. Шукати інвестора, іншу людину взагалі, приватника, який би зацікавився тією територією, можливо, мав би якусь користь і так само вів би цей притулок. Дійти згоди у цьому питанні таки вдалося. Зійшлись на тому, що найближчим часом на базі управління житлово-комунального господарства створять робочу групу. До неї увійдуть громадські активісти, депутати та сам орендар ділянки, на якій розміщено притулок. Ми обіцяємо стежити за розглядом цього питання, а ще сподіваємось, що після перегляду нашого сюжету бодай ще одна безпритульна тварина знайде сім'ю.
Я хочу, щоб звернули увагу на цю собаку. Може, хтось її пізнає, з якого вона району. Вона скучає тут. Надія Куриляк, Володимир Саприкін, Михайло Габров для інформаційного випуску.